Літньої пори охочих проїхатись на двоколісному з вітерцем значно побільшало. Ганяють на дорогах області навіть жінки, підлітки та пенсіонери. Проте про власну безпеку, розповідають інспектори ДАІ, думають одиниці. Найчастіше перевищення швидкості, керування без шолома або в нетверезому стані та грубі порушення правил дорожнього руху стають причиною серйозних аварій на мотоциклах та скутерах. В період великодніх свят трапило ряд дорожньо-транспортних пригод, а саме це 8 дорожньо-транспортних пригод з травмованими, де половина з них з такими учасниками дорожнього руху, як мотоциклісти. 4 мотоциклісти саме отримали поранення в даних дорожньо-транспортних пригодах. Тож мета даної операції – недопущення саме такими учасниками, недопущення дорожньо-транспортних пригод саме такими учасниками дорожнього руху, як мотоциклістами та пішоходами. Численні випадки, коли мототранспорт не зареєстрований в установленому порядку або ж знаходиться в технічно несправному стані, розповідає Василь Барановський. Трапляється й невідповідність номерів, використання викрадених мотоциклів. Деякі власники двоколісного транспорту, сідаючи за кермо, нехтують елементарними правилами дорожньої безпеки. Не дотримуються рядності, виїжджають на зустрічну смугу, не пропускають пішоходів. Не перевищувати швидкість, користуватися шоломами, так як це може даний шолом в більшості може врятувати життя та здоров'я людини. Операція «Мотоцикліст» триватиме до 20 травня.